Був медичний актив, ми разом із керівником департаменту охорони здоров'я області проводили нараду і вирішили, що медична сфера, гуманітарна сфера загалом – це пріоритет на наступні роки. Тому будемо рухатися, у нас ще велика кількість питань, на яких потрібно зосередитися. Онкологічний центр, обласна лікарня, міські лікарні, районні лікарні. Потроху поступово зробимо так, щоб за 3 роки укріпити ремонтами всі лікарні на Харківщині. Знаю, що у вас хірургічне відділення, так, в жахливому стані. Саме воно і буде закладено у це фінансування, ми будемо ремонтувати хірургію. Бажаю, щоб воно працювало довго, на користь, і щоб люди були здорові. Дякую, вітаю. Сьогодні ми отримали нове обладнання. Спасибо адміністрації області Юлії Олександрівні, спасибо депутатам обласного совета. Це виконання програми здоров'я слабожанщини. Це у нас новий рентгенапарат, новий високого качества апарат УЗІ, який дозволить нашим врачам, люботинцям оказувати допомогу більш кваліфіковану на високому рівні і нашим людям не їздити в обласний центр для того, щоб отримати цю допомогу. Апарат ультразвуковий Радмир Ультима. Даний апарат нам дозволяє зараз полноценно диагностировать практически все заболевания. Вот, мы имеем здесь 3 датчика. Мы можем смотреть как сердечно-сосудистую систему, так и полностью все остальные органы и системы. Вот, он открывает нам широкие возможности для того, чтобы более точно поставить диагноз, вот, данную информацию передать лечащему врачу. Мы теперь полноценно окажем хорошую помощь городу Люботину.